самотню чаплю і літнього журавля. Говори, говори, шепоче мені мій шлях, але фрази тануть, мов цукор на язику. Ці тоненькі миті, як лапки дрібних пташат, ніби вельон, що зачепився за очерет, поки можна, мені вкарбовуй і залишай. Бо чого ж ще потребує людська душа? Трішки руху і дрібку світла насамперед. Ну і наостанок віршик, який мені дуже подобається закінчувати свої виступи. Слава Помиранцев каже, що до кінця туру він його вивчить на пам'ять. Перевіримо. Вертеп. Не називай імен, правди не говори. Правда, сестричка кривди, горщику не вари. Але горить вогонь, спи уже, гойда, гой. Волхви прийдуть зі сходу і принесуть дари. Наше життя вертеп, спробуй, переживи кожну перипетію й саспенс без тринь трави. Чорт, не чіпай кози, смерть не точи коси. Іроде, та вгамуйся, вершник без голови. Поміж картонних драм і невідчепних дум молимось, як уміємо, любимо, як без ладу. Але зійде зоря, і голосом лялькаря всіх заспокоїть врешті. Туп тобі дубі ду. Дякую. Запитала Іра мене, чи я не стулився, а я вже закінчував це все, так що є три віршики на кінець, три віршики, власне, з тих, які теж обіцяв вивчити на пам'ять президент з Міжнародної літературної корпорації Марія Чорновіця Вислав Помиранцев. Значить, перший, який там? А ти вся така на понтах і на нервах. А я весь такий, ваще, пацанчик. Втиравшись тобі, грузив безперервно, та ти пропускала повз вуха перла, не пропустивши ані стаканчика. Ці вічні твої мартіні з цитриною, ці американо мої з молоком, в історію кулінарії вписані терцинами, в історію кохання одним рядком, бо ти вся така на понтах, на нервах. А я весь такий і лінивий, і лівий, королева моя, візьми в мене перстень, і будьмо уважні, і будьмо сміливі. Ж ти не посидиш на місці. Куди тебе знову тепер несе? Я тут сиджу, пописую вірші, чайок попиваю, то те, то се. А ти як ракета земля повітря, або як ракета земля земля. І вже не стає ні терпіння, ні вітру, щоб збити твій курс бойового руля. Пливе мається курсу, під воду йде потихеньку. А ти прилітай, як тебе попустить. У мене тут є печеньки. І останнім віршиком я, як мені здається, хитро і плавно переводжу тему на вечірній концерт драмтеатру, вірніше нічний, який сьогодні у другій буде в кінотеатрі, не пам'ятаю, як він називається. А, все знаю. То приходьте. І цей вірш, який я зараз прочитаю, він теж там буде звучати, бо це Лєна, це Евергрін і хіт всіх часів народів. Ну і моя любов решті. Лєна. Знаєш, твоє волосся. Лєна, знаєш, твоє тіло, це ніби літо,
де-небудь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, і залишився тільки білий попіл і кілька ниток жовтого льону, а літо, тіло, літо знову за десятком жаде перегонів. Це твоє літо, Лена, і твоє тіло, це твоє літо, Лена, і твоє тіло, твоє літо, Лена, і твоє тіло мене спалило, спопилило, відпустило, відлетіло. На порозі ніч, за порогом ще. Я чекаю ще, ти зникаєш вже. Я чекаю так, ніби сниться жах, ти втікаєш, як неслухняний птах. І габайте слів, мілілітри справ, переважно спів і жорсткий устав. Я тамою хідь, я майструю кліть, я втрачаю слід, я йду в обхід. А ти вже знаєш, що твоє голос. І ти вже чуєш, твоє тіло – це ніби літо де-небудь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, і залишилось тільки трохи воску і кілька струн для сеансів гуду. А отже, все вже в моєму мозку, і як ми схочемо, то так і буде. І як ми скажемо, то так і стане. І як ми ляжемо, то так і вийде. І там, у Боснії чи в Киргизстані, чотири сонця відразу зійдуть. Чотири сонця і файна файка. Порожнє небо і добра думка, і м'ятна жуйка, і біла майка. Каліфорнійське чи бургундське, чи що там п'ють на твоїй Ямайці. Терпке мартіні і чай із медом. І дар суботи у кожній шклянці. Червоні дреди, діряві кеди, солона шкіра, даб цукрова вата. Швидкі колеса, блін, повільний вітер. Отак і будем вік свій вікувати. Чи вже аж там, чи ще на цьому світі? На біс буде вночі, вночі на біс. І на цьому ми вам дякуємо. Якщо є запитання, то дуже прошу. Ну, насправді, слухаючи ваші вірші, виникає одне запитання. Ми тут розуміємо, Тернопіль – четверте місто, і, мабуть, воно би було доцільніше, якби Тернопіль був 26-м місто. Тим не менше, вже четвертий раз слухаєте вірші один одного. Про що ви думаєте в той час? Мені простіше, тому що я раді вірші. Можна читати і перечитувати, щоразу відкривати для себе щось нове. Я не знаю, як я зможу. Чи вона в пам'яті? Ні, насправді ми намагаємося тішити один одного якимись відхиленнями від програми. У нас програма ще тільки намагається устаканитися, і наша композиція ще не вибудована виступити. Тому ми все-таки імпровізуємо і ради один одного. Принаймні, я намагаюся це вийти читати кожного разу. Зрештою, ми тільки вчимося дружити, ми третій день бачимося. Добрий день. Круто. Так, друзі, тут просто написано супроводі президента, то я вирішив таки з'явитися, так, я там свою роль зіграв. І хочу, користуючись можливістю, що поки що всі є, іздоль цілих теж тут є, я хочу запросити вас до Чернівців і Одеси. В Чернівцях ми проводимо Meridian Чернівців, є такий
квиток до Чернівців символічний, можна взяти тут його. І ще Мерідіан Одеса – це 3 місяці, майже кожні вихідні будуть виступати наші письменники.